Привіт підписчикам і гостям каналу. Рибалка на хищника. Будемо пробувати новим воблером. Наверное, зацеп. Еще раз он попробует. Заглубляется 1,5 метра. Можно обрывать подле берега. Хороший воблер, но для него надо заброди. Зацеплю біля берега. Потеряю воблер. А в забродах ще вода холодна. Поставимо галон. Дивіться, є покльовка. Ось щучка, бачите? Сама зійшла. Щучка невеличка. Є знов покльовка. Опять невеличка. Випустимо. Таку. Друга вже. Давай. Іде. Опа. Іде. Опа, як пішла. Іде. Кажи, хай папа з мамою або бабушка приходить. Дві щуки вже зловили. І правда маленькі. Зато покльовки були.
Воблер хороший, но розловити поки не вдається. А, зійшла. Клюнула. Третя покльовочка, но знову невелика. Буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Було три покльовки. Щука вся маленька клювала. Десь до пів кілограма. Велика не клює. Мабуть, після нереста не хоче брати, треба трошки почекати. Отака у мене сьогодні рибалка. До нових зустрічей!